Шведська компанія саб отримала замовлення на проведення досліджень у сфері підводних човнів в інтересах військово-морських сил Швеції, про що компанія повідомила на своєму вебсайті. Дослідження будуть мати підготовчий характер і фокусуватимуться на подальшому розвитку ключових технічних напрямків та впровадженні новітніх технологій для підводних човнів і пов'язаних з ними технологій. Підводні можливості становлять життєво важливий інтерес для Швеції. Підводні човни Сап є одним із найсучасніших звичайних підводних човнів у світі і мають ключове значення для Швеції. Ці дослідження допоможуть нам залишатися в авангарді інновацій та технологічного розвитку на довгі роки, говорить Мацвік Сел, старший віцепрезидент і керівник бізнес напрямку кокамс компанії Сап. У липні повідомлялося, що Сап пропонує Нідерландам чотири нові субмарини С 7 18 для заміни існуючих човнів класу Олрас. Ці субмарини позиціонуються як експедиційні підводні човни і базуються на успішній модульній конструкції, яка дозволяє впроваджувати нові технології в міру їх розвитку. Рішення САБ має великий досвід і використовується на субмаринах класів Callens, та «Сри», що експлуатуються в Сінгапурі, Австралії та Японії.